Упродовж 2 тижнів група школярів з Бучі відпочивала на півдні Балканського півострова у Греції. 2 тижні учні провели у дитячому таборі Святої Катерини та повернулися в Україну після яскравого і насиченого відпочинку у Греції. Грецькі партнери гостинно зустріли бучанців і організували незабутні канікули, йдеться у повідомленні Бучанської міськради. Таку можливість надали посольства та благодійники України, Греції і США. Продовж грецьких вакацій українські школярі побували на екскурсіях, брали участь у спортивних та розважальних заходах, а також студіювали іноземні мови. Нагадаємо, нещодавно відпочили діти Ірпеня. Побували в литовському містечку Немунайтіс, що на півдні країни. Столиця також налагоджує контакти з різними країнами, щоб українські діти мали можливість мандрувати. Скажімо, нещодавно маленькі кияни були вже в Аджарії, а також на Сицилії, що в Італії.